Дехто вважає, що виростити абрикоси можна лише на півдні нашої країни або у теплих краях. Але це не так. Насправді потрібно підібрати правильний сорт і вміти доглядати за цим деревом. І я, Яринка Павлюк, сьогодні навчу вас це робити. Пиріг з абрикосовою начинкою. Тістечка із шматочками абрикосів. Абрикоси у власному соці. Абрикосове морозиво, повидло, желе, сік. Ну просто абрикосовий рай. Думаю, ви вже зрозуміли, що я обожнюю цей фрукт у всіх способах подачі. Але я ніколи не замислювалась, як виростити таке фруктове дерево у себе під вікном. І повірте, це зовсім не важко. Почнемо із найважливішого – саджанці. Я читала, що найкраще купувати дворічні деревця і обов'язково звертайте увагу на їхні корені. Добре, якщо у саджанця буде 3-4 основних корінця. І ще стежте, щоб вони не пересохли. Далі – місце посадки. Ідеально – це коли відкрита територія, яка добре освітлюється. Так, абрикоси обожнюють сонечко. Некомфортно їм буде в низинах, де часто сідають холодні тумани. А ще не садіться дерево близько до будівель. Ну і, звичайно, для абрикосів важлива пора року. В українському кліматі найкраще садити дерева навесні. Їх висаджують з проміжком у 5-6 метрів. Яма має бути завглибшки 50 сантиметрів. Самі саджанці абрикоса потрібно поставити у воду на 1-2 дні. Це допоможе їм прижитися на новому місці. Якщо ви думаєте, що достатньо посадити дерево і можна чекати на урожай, це не про абрикос, адже вони люблять догляд та працю садівника. Ходімо, дізнаємося більше. Розкажіть, будь ласка, мені та глядачам, як доглядати за саджанцями абрикосів. Саджанці абрикосів досить специфічний довгий час для нашого покупця були саджанці, тому що вони переважно ростуть на сході і вважалося, що дуже-дуже довгий час не можна виростити в нас на заході. Але останнім часом наші селекціонери гарно вивели сорти, і це все дуже просто і гарно, якщо у вас сонячна і затишна ділянка. Підливати їх треба, звичайно, коли ви садите в ямку одразу після посадки, а після того зразу кожного дня, якщо ви не бачите опадів, треба кожного дня потрошечки підлити. Або зранку, або вечором це робиться. Під час дня не потрібно, тому що якщо дуже-дуже жарко, рослинку можна опекти. Через скільки років можна чекати на перший урожай? Урожай можна чекати з однорічного саджанця через 3 роки. Але отакі саджанці високі, як ми вже продаємо, вони можуть бути, приходять дуже часто до нас покупці і говорять, що вже перший рік плодоносять одним-двома плодами і вони вже радують око. Так що практика показує, що можна одразу чекати того ж року. Але, в принципі, наші селекціонери говорять, що через 3 роки після посадки буде гарний урожай. Знаєте, що я ще дізналася? Виявляється, дерево абрикоса можна виростити із кісточки, і воно теж буде чудово рости і плодоносити. Садити кісточки потрібно восени, і чим пізніше, тим краще, щоб гризуни не встигли поцупити насіння. Перед посадкою кісточки потрібно замочити у воді на добу. Далі їх висаджують на глибину 5-7 см, відстань між кісточками 10 см. Як на мене, нічого складного. Зізнаюся, раніше я купувала плоди абрикосів, ну а тепер хочу виростити своє власне деревце. Не буду зволікати, тож кажу вам до зустрічі. Гарних та сонячних вихідних!